Тварини, птахи, фонтани, веселка – це казковий світ Вікторії Корчак. Їй 8 років. А 14-річний Лев Бабенко презентував скульптуру та акварелі. В інклюзивному класі ці діти займаються другий рік поспіль. Я зобразив головного героя – тигра. Від мене полосатий. Полоски у нього темні, а тигр весь оранжевий, що тигр сидить на галявині зеленій, над ним зелена гілка і світить сонце. Це було справжнє літо. Я лепила жаб. Вона біла, але я зверху додала зелену під низ. Вона жила в ставку. Я любила, старалася для мами. І я дуже хотіла, щоб мама була раділа. В експозиції представлено 226 робіт, 189 з них представлені на папері, 37 робіт діти представили у скульптурі. Ці роботи учні інклюзивного класу у школі збирали впродовж року. Одразу кидається в очі, оце таке порівняно з минулим роком таке комунікація і таке вже спілкування десь з роботою конкретно. Вже є таке пояснення, що я роблю, для чого я роблю, які я змішую кольори, для чого лінія, що я хочу передати. Це проявляється як в таких в життєвих стосунках, так і в мистецтві. Ідея створити інклюзивний клас у Хмельницькій художній школі належить її директору Лідії Нікітюк. Це вперше в Україні був створений такий клас, тому що навіть от, будучи на конференції в перших числах травня, всеукраїнські по образотворчому мистецтву, запитуючи у колег, таких класів немає. Є учні поодинокі, там, з вадами слуху або ще інші, але це один учень в класі займається. Тому такий клас інклюзивний, він вперше в нас в Хмельницькому. Зараз в мистецькому інклюзивному класі навчаються 9 дітей. Тут вони не просто малюють, каже мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. Те, що вони роблять тепер, порівняно з тим, що вони робили в минулому році, їхні твори, вони не просто, знаєте, відбиття того, що їм показали якусь картинку, вони перемалювали. Вони вже передають емоцію, передають настрій, передають темперамент тої чи іншої дитини, тому що ми вже знаємо, хто з них що більше себе являє. Ми можемо їхні роботи поставити на рівень з роботами художників. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.